Едем. Відчуй життя без алергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя будемо говорити. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Є такий анекдот про те, що якісь люди безплатно, що називається, на шару, лайна поїли. От як зараз, на вашу думку, будуть пояснювати ті депутати, які не проголосували за відновлення декларування, точніше, за відкриття цього самого декларування, бо є повідомлення з посиланням на численні джерела від народного депутата Железняка, що в 20-х числах парламент підтримає пропозицію президента виправити текст по деклараціях. Президент, скоріш за все, швидко ветує цей законопроект. Ну і от, власне, тепер же все одно є список тих, хто тоді не голосував. Зараз вони, ну, частина з них принаймні, таки проголосують, щоб було 226, бо той же Железняк стверджує, що з голосами, з кількістю голосів питання не виникатиме, але питання до тих людей, я думаю, що мають залишитися. Що ви про це думаєте? Я думаю, що частина цих депутатів скажуть, що вони не голосували за поправку перший раз з якихось технічних причин. Це буде кілька десятків таких чоловік. Вийшли, чи в них картка не спрацювала, чи кудись поспішали, чи затрималися в якомусь комітеті, чи в кулуарах. Тобто, ну, вони знайдуть якісь відмовки. А переважна більшість зробить вигляд, що нічого не відбувається, або вони не дуже зрозуміли, про що тоді йшла мова і чому взагалі суть. Бо були пояснення від окремих депутатів, що ми ж та за декларації проголосували, які до нас питання. Ми кнопку «за» натиснули, коли згадували про цю поправку, то вони розігрували, ну, таку святу невинність, що вони не дуже розуміють, про що йде мова. Тому, на жаль, буде, скоріш за все, зроблений вигляд, що це була якась навіть не стільки помилка, скільки, знаєте, така певна дискомунікація, і вони на той момент не зрозуміли, що відбувається. А зараз вони проголосують, оскільки президент звернув увагу, президент виправив ту помилку, яку вони зробили певною мірою, і вони завжди були за відкриття декларації, і немає ніяких проблем в тому, що громадяни їх побачать. Але найцікавіше, воно ж почнеться далі, воно почнеться, коли ці декларації будуть перевіряти, і як тоді якась частина депутатів буде пояснювати певні зміни в своєму фінансовому становищі, і чому це відбулося саме під час широкомасштабної війни. Тобто, другий акт цієї, ну, навіть, я не знаю, навряд чи трагедії, на жаль, це буде така дуже сумна комедія, він ще попереду, і от тоді ми дізнаємося найцікавіше і конкретно прізвище тих, у яких, ну, мабуть, були причини голосувати за закриття цієї декларації. Я думаю, будуть якраз знайдені оці співставлення. Ага, от за часи великого вторгнення придбав чи придбала отаке-то, а отут за відкриття декларації не голосував або не голосувала. І от я думаю, що так, це може стати новою частиною. У мене ще один парламентський казус, я його інакше не можу назвати, дуже сильно занепокоював. Коли відбувалося призначення, голосування за міністра оборони Рустема Умерова, і коли він виступав перед парламентом і виголошував про свої основні задачі на посту міністра оборони, є просто відео з парламентської зали, депутати спокійно триндять, пробачте, по телефону, фоточки якісь роблять, ходять між рядами. Ну, тобто, міністра оборони, ключового міністра, пробачте, під час війни, народні депутати України, тобто ключові представники народу України, під час цього виступу тупо не слухали. Вони розуміли, напевно, що, ну, от щось він скаже в парламенті, все одно ж від парламенту нічого не залежить. Вони не відчували своєї відповідальності. От такі були висновки зроблені. Що ви думаєте про це? Ну, от не слухати, ну, міністра оборони в той час, як ви його призначаєте в парламентсько-президентській республіці за Конституцією, і отакий мотлох влаштовувати, ну, для мене це було трошки так дивно. Ну, тут два моменти. Перший момент – це дійсно нівелювання значення парламенту в тій системі, яка у нас на сьогоднішній день функціонує. І при всіх об'єктивних обставинах, які пов'язані, звичайно, широкомасштабною війною, воєнним станом і посиленням президента, ну, оскільки це передбачено в тому числі в законах,
значною мірою це і відповідальність самого парламенту, який просто сам себе зняв певні повноваження або не приділяє їм достатньо уваги. Тобто їх ця ситуація влаштовує, коли від них вимагається, ну, як правило, тільки приходити до парламенту, натискати на кнопки, ну, час від часу там подавати якісь законопроекти. І другий момент тут пов'язаний з особистістими чисто моментами. На превеликий жаль, на сьогоднішній день мінімум, мабуть, третина парламентарів, а в нас чисельність найменша за всю історію незалежності, знов-таки з об'єктивних певних моментів, мінімум третина парламентарів, вони втратили будь-яке бажання займатися парламентською діяльністю і взагалі виконувати свою роботу. Ну, заради збереження, знаєте, якоїсь там картинки, вони, звичайно, приїжджають в Верховну Раду, коли їх викликають і за щось голосують, але питання, які там вирішуються, їх просто не цікавлять. Вони думають про своє майбутнє, яке вже не пов'язане, судячи з усього, з політикою, не пов'язано з парламентською діяльністю. Думають про те, як влаштуватися, перевлаштуватися. І звідси от така їх реакція на виступи ключових осіб в Верховній Раді. Тому що, ну, за логікою, повинні були дуже уважно слухати, можливо, задавати якісь питання, якісь уточнення, але ми побачили, що невелика група людей тільки цим займається, яким дійсно це цікаво, які намагаються, ну, якимось чином вплинути, ну, не стільки на призначення, скільки на вирішення якихось певних питань, наголосити на них, актуалізувати, допомогти таким чином, в тому числі, ну, вже нинішньому діючому міністру оборони, щоб він звернув увагу на ці проблеми. Для великої кількості це, ну, за великим рахунком не має вже жодного значення. І це та проблема, яку, якби не широкомасштабна війна, ми би зараз вирішували, звичайно, на виборах. Оскільки, ну, такий парламент, він вже не заслуговує права на існування, треба міняти, щоб приходили ті люди, які готові будуть виконувати ті функції, які їм делегують громадяни України. Але скільки буде тривати ця ситуація з таким парламентом, ну, це питання на сьогоднішній день відкрито. І знайти якісь додаткові стимули, щоб вони більш активно якось почали працювати, ну, практично неможливо. Єдиним таким стимулом можуть бути якісь перевірки, якісь розслідування, які звернуть увагу на зміни їхнього там їхніх статків і так далі. Саме з цим, до речі, пов'язано те, з чого ми почали. Чому багато хто був проти відкриття цих декларацій? Бо вони розуміють, що от тоді прийдеться активно щось робити і відповідати на питання, на які вони не дуже хочуть відповідати. Добре, ну і, власне, ця ситуація стала можливою через, ну, через активізацію громадянського суспільства. Тому що оця рекордна петиція пана Япчанки, яка за 3 години набрала необхідні 25 тисяч, а потім набирала, я, чесно, вже не стежив. Після, здається, 60 з чимось тисяч голосів за цю петицію, я вже просто не дивився, скільки там. Ну, тому що вже вдвічі більше, ніж треба, щоб розглянув президент. І це одна історія. Друга історія, так, під час воєнного стану у нас заборонені масові зібрання, але вони відбуваються. Минулої суботи, ну, тобто, трохи більше тижня тому, значить, у Одесі виходили з вимогами, ну, типу, багато одиночних пікетів. З плакатиками такими, що гроші на ЗСУ, а не на фонтани, не на стадіони, не на щось таке. Ось буквально вчора Львів, так, потужну акцію біля мерії провів, і там дітки якраз крейдою на площі малювали, що гроші на ЗСУ, а не. І уже отак такий рух починає ширитись. Тобто оця народна копнякова демократія, вона по суті нікуди не зникла під час великої війни. Що ви про це думаєте? Ну, це насправді чудово в тому сенсі, що це ж маркер розвитку громадянського суспільства. І навіть під час широкомасштабної війни суспільство про себе нагадує, знаходить способи, як це зробити. Такі, скажімо, виступи, вони є важливими, але, ну, залишаються механізми інформаційні, коли можна звертатися через різні публікації, виступи і так далі. В нас же обмежень на це немає. І це дуже великий такий позитив. Оскільки функція громадського контролю, як ми бачимо, вона продовжується виконуватися і надалі. Хотілося б, щоб влада реагувала без таких копняків, а в принципі робила те, що повинна робити, але, ну, маємо те, що маємо. Це, в принципі, наша особливість. Це особливість демократії, яка в активному розвитку знаходиться, але ще не досягла, ну, оптимального якогось стану. І я думаю, що в нас це достатньо довго ще буде продовжуватися, навіть після перемоги. Ну, з іншого боку, тут є плюс, оскільки це народжує нових громадських активістів, народжує людей, яким дійсно не байдуже, і людей, які готові відстоювати не приватні, а саме суспільні або публічні інтереси. З іншого боку, тут, розумієте,
Є один такий момент, і до нього дуже обережно треба ставитися і уважно, щоб влада по окремим подібним таким виступам не зробила діаметрально протилежні висновки і не використала отакі ініціативи, гроші на ЗСУ, от про що зараз багато говорять, для того, щоб ці гроші забрати з таких сфер, ну, з яких, в принципі, їх забирати не потрібно. І подати це ще й через призму, що, ну, суспільство ж вимагає, ми, відповідно, це робимо. Я один приклад наведу, зараз його активно обговорюють, ми не знаємо, як буде вирішена ситуація. Наприклад, військове ПДФО з громад. Да, от забираємо повністю, віддаємо в центральний бюджет, і хай всі ці гроші йдуть на оборону. От тут питання дуже неоднозначне. Чи підуть реально ці гроші на оборону, а чи не краще дозволити громадам самим вирішувати, як на оборону витрачати. Але можуть спиратися в тому числі на громадську ініціативу і деяку міру маніпулювати навіть нею. Ну так, тому що забрати ПДФО з бюджетів громад означає відкотити децентралізацію. Децентралізація – це те, що було визнано Євросоюзом, Міжнародним валютним фондом, як успіх України в побудові демократії. Зараз відкочувати назад децентралізацію і самостійність громад означає робити крок назад від того, де вже був зафіксований прогрес. І оця дилема, вона, напевно, буде ще на порядку денному. Подивимося, що з нею станеться. Давайте тоді про підсумки. Значить, засідання Великої Двадцятки, там, значить, по-перше, було сказано, що Реджеп Таїп Ердоган, ну, це Блумберг пише, хоче, щоб деякі країни Великої Двадцятки трохи послабили свої санкції проти Росії. Росія висуває свої ультиматуми, повернення до СВІФТу, експорт їхніх добрив, експорт їхнього зерна і таке інше. Ну, тобто, шантажує, звично, плюс обстрілює постійно південні області України, Одеський регіон, Ізмаїл, Одеса, портова інфраструктура, тобто нищить. Цей шантаж ми знаємо, як працює, але те, що вже, ну, і з'являються якісь натяки, що генсек ООН Антоніо Гутеріш теж готує якісь історії про скасування певних санкцій щодо Росії в обмін на зернову ініціативу. От що ми маємо розуміти про оцей клубок проблем? Ну, ми маємо розуміти, що це ініціатива саме адміністрації Організації Об'єднаних Націй, оскільки та інформація, яку передавав Ердоган, це була інформація не продукована саме Туреччиною. Це була інформація, яка вийшла з надр Організації Об'єднаних Націй, що давайте деякі речі послабимо для того, щоб відновити цю зернову угоду. В цьому контексті ООН не полишає спроб вирішити цю проблему на їх, скажімо, погляд, але їх погляд фактично знов-таки урівнює агресора і жертву. І це ключова проблема. Вони ставлять на чолі цієї історії необхідність от саме зернової угоди, глобальної такої, яка важлива для всього людства. Але при цьому ми бачимо тільки поступку в бік саме Російської Федерації. Ми наразі маємо реакцію нашого Міністерства закордонних справ, яке чітко все це прокоментувало. Ми маємо реакцію значної кількості наших партнерів і союзників, в першу чергу з Європейського Союзу. І, судячи з усього, розмови певні ведуться про якусь межу компромісу. І це було закладено в тій недолугій резолюції, по суті, засідання Великої Двадцятки, про те, щоб дозволити безперешкодний вивіз продовольства з України і Росії, там отака фраза була, хоча вона була прив'язана до зернової угоди. То, скоріше за все, ці спроби будуть продовжуватися і надалі, але тут просте питання, ну, на які компроміси взагалі готова піти Україна і наші партнери. З іншого боку, ну, такі ж тоді ж таку схильність до компромісів повинна демонструвати публічно Російська Федерація. І казати, що вона готова щось там зробити для того, щоб цю угоду відновити. Ми наразі такого не бачимо, щоб вони публічно щось таке демонстрували, вони продовжують діяти мовою ультиматумів. Ну, Ердоган тут займає таку позицію комунікатора, який намагається всі ці думки звести, мабуть, докупи, ну, вірячи, що можна потім буде на їх основі відпрацювати певний компроміс і таки повернути Росію в зернову угоду. Добре, у мене в четвер був ефір з журналісткою з Вірменії, і ми
ми обговорювали якраз у такий серйозний зсув в тому, що відбувається в цій країні. Ну, по-перше, Пашинян подав до тамтешнього парламенту, значить, документ про ратифікацію Римського статуту. Це вже цікаво. Друга частина, Пашинян цього року ще скасував участь вірменської армії у навчаннях ОДКБ. Третя частина, вони проводять тепер уже навчання зі Сполученими Штатами Америки. І от напередодні викликали посла Вірменії до Міністерства закордонних справ Росії. Плюс Пашинян же ще й заявив, що така чітка орієнтація і залежність у безпекових параметрах від Росії – це було помилкою. Вже назвали ці дії вкрай недружніми, викликали посла, а це такий дипломатичний жест. Скільки нам чекати до появи в російському інформаційному полі вірменських нацистів, націоналістів, біолабораторій, гусей, комарів, які там ще щось можуть робити? От воно ж в ту сторону рухається. Що ви про це думаєте? Ну, воно вже там з'являється, оскільки оця Навіжена Симонян вже розказувала, що Пашинян – це зрадник вірменського народу, і там ледь не злочинець, який перебуває при владі, трагедія і так далі, і тому подібне. Ну, зрозуміло, що з розвитком цієї ситуації риторика російських пропагандистів може змінюватися, але, знаєте, я би поки особливо не вірив в те, що відбудуться якісь реальні дії, які призведуть до розриву між Вірменією і Російською Федерацією. За кількох причин. По-перше, так звані російські миротворці залишаються на території Нагірного Карабаха. І механізмів їх виводу на сьогоднішній день поки не існує. Точно так же залишається російська військова база на території Вірменії. І питання щодо виводу цих військових, це питання не піднімається, і механізми не пропрацьовуються. І третій момент, Вірменія продовжує торгувати з Російською Федерацією тими товарами, які мають безпосереднє відношення до військово-промислового комплексу. Чіпи, мікрочіпи і багато інтернелектроніка, і багато інших речей. Величезні просто масштаби, які не зменшуються з початку російського широкомасштабного вторгнення в Україну, а тільки зростають. І в цьому контексті Пашинян займає таку достатньо хитру позицію. Політично він шукає нових союзників, тому що він розуміє, що Росія не допоможе реально вирішити ті проблеми, які є у Вірменії. Але паралельно з цим він продовжує зберігати з Росією дуже тісні економічні взаємини. То повірити в його, скажімо так, чесність з точки зору розриву цих зв'язків можна буде лише тоді, коли Вірменія припинить економічну співпрацю, і тоді можна буде говорити вже про якісь конкретні кроки в бік от зменшення цієї залежності від Російської Федерації. Бо наразі все це виглядає як просто така, знаєте, паніка напередодні можливої ескалації знову в Нагірному Карабасі і намагання знайти собі якихось додаткових союзників, щоб зупинити максимально невигідний для Вірменії розвиток подій. Мається на увазі, що всі окуповані нею території будуть звільнені і повернуться до складу Азербайджану. Міжнародно визнані території – це дуже важливий момент, який належить саме Азербайджану. Саме через це ми бачимо такі заяви, але поки що це більшою мірою риторика. Конкретні дії Вірменія не виконує, і риторика стосовно, наприклад, там російсько-української війни, вона також не змінюється. Вони просто намагаються це по мінімуму коментувати або не коментувати від слова. Пом'якшили, але вперше спочатку широкомасштабного вторгнення відправили партію якоїсь гуманітарної допомоги, об'єм якої не розголошується, відправили гуманітарку до України. Будемо вважати це таким знаком про початок. А от ще одна цікава історія, ми про G20 уже поговорили, туди не приїжджав Путін, відправляв туди сумну конячку Лаврова, але от цікаво інше, що вже була заява президента Бразилії Ла Сільва, і він сказав, що якщо Путін приїде наступного року на саміт до Ріо-де-Жанейро, то його там не заарештують. Цікава штука, що як тільки розмова про Путіна і кудись візит, то перше, що починають згадувати, а ми будемо арештувати Путіна чи не будемо? Південна Африка це почала красиво, тепер уже це просто тренд, і от те, що постійно говорять, якщо Путін приїде, то ми його не будемо в буцегарню кидати. Ну це ж теж цікавий поворот про імідж Путіна.
ну, іміджа як такого вже позитивного не залишилося. І от всі ці розмови, вони ж носять такий випереджувальний характер, що ви не приїжджайте, розумійте натяки і краще не провокуйте нас на якісь там певні дії, які ми повинні або не повинні будемо робити у випадку цього візиту. І далі воно буде тільки гірше, тому що, ну, ми повинні розуміти, що, судячи з усього, будуть з'являтися нові справи, в яких Путін і його найближче оточення будуть фігурувати. Відповідно, країни, які ратифікували або навіть не ратифікували Римський статут, але змушені будуть на це звертати увагу, ну, вони, звичайно, не будуть запрошувати Путіна. І сподіваємося, що в тому переліку людей, які отримують ці підозри, будуть в тому числі ті, кого зараз Путін відправляє за кордон. Бо той же Лавров, я думаю, значною кількістю своїх заяв і конкретними діями, ну, на підозру також вже давним-давно заслужив і на ордер, відповідно, на арешт. Але це, ну, продовження тих ударів по іміджу в цілому Російської Федерації, оскільки це ж питання не виключно Путіні. Це імідж всієї країни і ставлення до неї. І, до речі, цей імідж ми дуже добре побачили навіть на засіданні Великої Двадцятки. Оскільки всі рішення, які там приймалися, конкретні, і які стосувалися якихось подальших економічного глобального розвитку, вони фактично приймалися без Російської Федерації. Російська Федерація не потрапила в жоден з потенційних проєктів, які планують реалізовувати в глобальному масштабі. Оце, насправді, головний показник, що крім публічних отаких речей, ми і не публічно не розглядаємо Росію як гіпотетичного рівноправного партнера в найближче, ну, мабуть, вже десятиліття, тому що там мова йшла про глобальні плани. Росія буде десь там на узбіччі всіх цих процесів, оскільки, ну, вона сама створила таку ситуацію, коли до неї таке ставлення. А, окей, давайте тоді про кілька подій, які відбулися останніми днями. Сьогодні ж неділя, можемо так підбивати умовні підсумки тижня. Ну, по-перше, Ентоні Блінкен, який не просто приїхав до Києва, там зустрічався з багатьма, да, але і там засвітився, наприклад, у Макдональдсі з картоплею фрі. Далі форум ЄС, Ялтинська європейська стратегія. Борис Джонсон, який, значить, їхав на потязі, ну, як і всі від кордону, да, уже там по Україні авіація не літає, та? Але їхав у другому класі, тобто, по суті, формат плацкартного вагону. Спокійно собі так проїхався, да? І от оці всі події, і оця демонстрація демократичності суперкрутих політиків, коли вони приїжджають до України. Ну, точно ж можна було знайти щось нефастфудне для держсекретаря Сполучених Штатів. Ну, точно, навіть якби Джонсон, ну, я не думаю, що для нього велика різниця, особливо в фунтах стерлінгів, між першим і другим класом вагони Укрзалізниці в тому Інтерсіті. Ну, правда, це для них це точно копійки для їхніх бюджетів. Тим не менше, це працює. Що вони цим хочуть показати? Да, вони особливо цим нічого не хочуть такого, знаєте, екстраординарного демонструвати, тому що для них це нормально. Вони живуть в такій системі координат. Той же Джонсон, і будучи прем'єром, він їздив на велосипеді іноді. На роботу, ну, тільки більш безпечно, ніж Олаф Шольц. Зрозуміло. І в цьому плані він це робив не для якогось там піару, а тому, що він це робив і до того, як він став політиком і зайняв високу посаду. Тому для багатьох з них це нормальна абсолютна історія, і вони не бачать тут якихось піарних там аспектів і бажання привернути увагу. Ну, в Макдональдсі було логічно, оскільки ми знаємо походження цієї компанії, скажімо, да, і мені здалося, що це був певний такий ще сигнал, в тому числі, ну, символічний, і для тих, хто інвестує в Україну, що дивіться, от компанія, яка, ми пам'ятаємо, на початку не працювала широкомасштабного вторгнення, як і багато інших, але повернулася. І не просто повернулася, а зараз будує нові ресторани по Україні, відкриває їх, в тому числі на звільнених територіях, і показує, що таким чином вона вірить в майбутнє країни. Тобто це дуже важливі такі речі, які часто спонтанно відбуваються, але тим не менше вони несуть певну таку от символічну спрямованість. І знаєте, мені здається, що це ще дуже гарний урок для деяких наших політиків, які от не розуміють цього. А коли вони намагаються самі такі речі зробити, в них виходить трошки недолуго, ну, як ви виглядає як відвертий піар, тому що для них це неприродньо. Натяк на те, що ви живіть по-іншому, зміните свої підходи, світ інший вже, він не настільки поляризований з точки зору там еліт так званих і широкого загалу, і треба бути простішим і більш наближеним до людей. І от нам час від часу наші партнери просто це показують,
це підкреслюють. Ми будемо сподіватися, що це буде мати певний ефект з огляду і на зміну нашої еліти, яка буде так реагувати. Ну і взагалі позитивно буде сприйматися громадянами як сигнал підтримки і сигнал того, що ми з ними завжди зможемо знайти спільну мову, тому що за великим рахунком ми сильно не відрізняємося. Ну так, картопля фрі, це ж задача Макдональдсу, щоб в будь-якому місці на планеті Земля, де вони працюють, картопля була однаковою на смак і однаковою на смак незалежно від сезону. Дуже дякую вам за розмову. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку. Пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.